Церкву перенесення мощей святого Миколая Чудотворця у селі Уніж побудували понад 30 років тому. Гроші на початок будівництва збирали усім селом, колядуючи на Різдво. Для вірян це було важливо, адже з 1959 року богослужіння в Уніжі не відправляли, розповідає настоятель Михайло Терновський. Давню місцеву святиню, побудовану ще за польських часів, зруйнували вандали-комуністи. З того храму вдалося врятувати лише давню ікону Пресвятої Богородиці, священичі ризи та богослужбову книгу. Жителі села, які взяли зруйнованого храму, не побоялися комуністичного режиму, не побоялися натиску, переслідування, взяли і заховали образ Пречистої Божої Матері і ризу, священичого ризу, в якій служив польський на той час священник. І в сьогоднішній день вона ото стоїть, ми бачимо гарний, прекрасний, величний образ Божої Матері і оці ризи, про які я говорив. Лотергікон 1840 року, друковано в Перемишлі, тобто з якого ми можемо служити літургію. Бачите, літургія є живо святих отця наших Яна Златоуста, Василія Великого, Григорія Двоєслова, Папи Римського. Тобто можемо проводити з цієї книги богослужіння. Тропарі, кондаки, стихи, алеліарій, тобто божественна літургія у повному обсязі. Щонеділі парох долає немало кілометрів, аби відслужити в храмі літургію разом із своїми нечисельними парафіянами. Небагато людей, люди вже похилого віку, чекають на то богослужіння, але одні хочуть йти, але не можуть за станом здоров'я, тому не приходять, не наповнений храм Божий. Але і жителів села залишилося вже не так багато, близько 50 чоловік. Доглядає за храмом місцева мешканка Марія Гаврилюк, яка, вийшовши на пенсію, повернулася у рідне село з Івано-Франківська. Тягне Божа благодать сюди. Пані Марія розповідає нам сучасні реалії Уніжа. Відсутність школи, клубу, нормальної дороги та транспортного сполучення, ба навіть продуктового магазину в селі немає вже кілька років. Магазин – це задоволення з відсутнє. Давно? Давно. То ще, я навіть не можу вам сказати, скільки років, то я ще від її працювала, чи ні, як це, то був тут магазин, щоб я руками не показувала. Трошки далі був такий державний магазин, там був продавець, все, як Бог приказав. Поки перезакрили і нема. На жаль, село вимирає, нарікають і місцевий парох, і його парафіяни. Молодь почала виїздити з Уніжа ще за радянської доби, тож зараз тут лише літні люди. Нема. Молодь ще виїхала, можна сказати, що вже ми, батьки, оці, я кажу, я пішла у 78-му році на роботу, то рахуйте, що вже ми позабирали дітей і таким віком, як я. Усі вже позабирали дітей у Франківськ. І всі вже повлаштовувалися діти, і всі там. Нема молоді, тут взагалі нема. Та попри все, допоки є люди, доти в Уніжській церковці щонеділі лунають молитви. І молодий священник Микола Тарнавський уділяє своїм парафіянам таїнства сповіді та причастя. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк, з Уніжа, для новин НТК.